Ми знаходимося біля секції колажа «Стіни пам'яті». Ми його зробили вже після звільнення Київщини для того, щоб люди могли вшанувати пам'ять тих, хто загинув з 24-го. Бачите, ми поставили 24.02, 22-го і три крапочки – це вже до перемоги. І потім вся ця стіна, вона змінить свій вигляд, вона буде зовсім інша, тому що у нас тисячі загиблих. Зараз тут 4,5 тисячі всього за весь період, за всі ці 9 років. А за 400 днів і 400 ночей сьогодні, до речі, от, у нас тисячі, десятки тисяч. Але вшановувати треба зараз, тому ми зробили такий, бачите, без підписів. Тут кожен має свій маленький внесок, вніс в те, що ми зараз вистояли і стоїмо далі, і стоїмо до перемоги.